не виїзні. В харківському дельфінарії залишається родина дельфінів та пара білих китів. Більшість тварин вдалося евакуювати. У квітні до Одеси ми встигли підготовити та вивезти шестеро дорослих дельфінів та одне малятко, які після адаптації деякі з них поїхали в інший дельфінарій у Румунії. Також ми змогли вивезти савців морських котиків та левів. Китів, пломбіра та сніжку транспортувати складно через їхні розміри. А дельфінятко ще занадто мале для подорожей. Тому залишаються усі троє – батько Зевс, мама Б'юті та маленька Мрія. Їм трошки сумно, вони намагаються розважатися між собою, але веселіше, коли родина більша, є з ким погратися. Народилася Мрія 3 місяці тому під час інтенсивних обстрілів. Пологи були очікувані. Але ми не так контролювали їх, як раніше. Ми постійно тримали під наглядом матусю, ми чекали, чергували ночами, чекали, коли почнуться пологи. В цей раз це було дуже небезпечно, тому ми просто зранку вийшли, у нас було немовлятко. Зраділи, що все добре, вона дуже активна дівчинка, була гарна вага в неї, все було добре. Ну, і дуже гарна матуся, дуже кмітлива в неї, вже не перше мовля, тому вона знає, що робити, як себе поводити. Дельфіни відчувають обстріли, проте реагують не так гостро, як раніше. Вони дуже сильно стресували, хтось хаотично швидко плавав по басейну, хтось стояв у кутку, піднявшись, заклякав і не реагував на тренерів, ні на їжу, ні на що. Було дуже тривожно за них, але з часом, як і люди, всі звикаємо. Вони звикли до цього, вони перестали стресувати, для них все стало нормою, вони просто лягають на дно і чекають хвилин 15-20, доки все заспокоїться і повертаються до активного образу життя. Вони заздалегідь реагують на вибухи. Ми з вами чуємо, як вибух десь відбувся, а вони чують, мабуть, його на інших частотах, як він відбувся десь в іншому місті набагато раніше. Ось, ну, мені здається, ця затримка, вона є частотною, бо ми з вами чуємо в одному діапазоні, дельфіни зовсім іншому. Під час обстрілів постраждала будівля дельфінарію. Пошкоджено фасад, скляні вітражі, дах та опори покриття. Також є пошкодження по водопостачанню, це на зовнішньому контурі, які зараз перекриті. Пошкодження, ну, вже на даний час замінено, це були пошкоджені сидіння, крісла в залі. Майже 10-15 метрів це впала перша касетна бомба, а друга касетна бомба впала з іншої сторони комплексу, там було пошкоджено колектор, в котрий зливається вода з ливньовок, що знаходяться на території комплексу. В дельфінарії також розташована велика колекція риб. Не всі пережили бомбардування. Риби всі, вони дуже чутливі до вибухів, та є деякі види, які надчутливі до цих навіть маленьких вібрацій. І в нас є два підвиди, це ось сміїголов. На жаль, декілька таких красавців ми втратили під час дуже сильних вибухів, які відбувались поруч. Це ще на майже взимку було. Ось. І тут у нас є ще пірання нітера. Вони взагалі в природі відчувають вібрації дуже легесенькі, які відбуваються поруч з ними десь. І реагують на все це специфічно. Але також декілька таких представників було втрачено. Вони метушаться далі, вони починають кружляти дуже сильно. А якщо вибух був сильний та вібрація, ну, під час вибухової хвилі була критична, то, ну, це як глушити рибу, розумієте, вони спливають догори пузом.
Ось деякі потім можуть повернутися та дихати, а у деяких десь блокується ця можливість. Вони, ну, мабуть, не розуміють, як дихати, і помирають від того, що від недостачі кисню. Комплекс частково відновив роботу. Вистав для масового глядача ще немає, але на сеанс дельфінотерапії потрапити вже можна.